В селі Симанівка на Донеччині встановили пам'ятний знак першим воїнам, які загинули в ході проведення антитерористичної операції. Рік тому за Україну тут поклали свої життя Олександр Оніщенко, Руслан Лужевський, Віктор Долинський і Тарас Синюк. Виготовлення та встановлення меморіальної плити зібрали волонтери. Віддати шану героям приїхали їхні рідні, бойові побратими та представники місцевої влади. Про загибель полковника Тараса Синюка з болем згадують його колеги з 95-ї аеромобільної бригади. 3 червня минулого року офіцера не стало, але пам'ять про нього житиме вічно. Відрізнявся своїм творчим підходом до справи, своєю людяністю по відношенню до підлеглих. Це була людина і офіцер з великої літери. Це був той офіцер, який мав стати майбутнім наших Збройних сил. У офіцера залишилися дружина та донька, тож керівництво частини намагається їх всіляко підтримувати. Дружина Тараса, вона у нас і працювала в військовій частині, вона була викладачем, викладала іноземну мову. Ну, звичайно ж, залишилася дитина у Тараса. Виходячи із наших можливостей, сім'ю підтримуємо, міській владі. Місцеві органи влади також допомагають в цих питаннях. Сім'я не залишена, як то кажуть, знаєте, наодинці зі своїми проблемами, і чи можемо, тим ми допомагаємо. Ірина Зінчук, Віктор Гром, час ще.